А на Авдіївському напрямку поблизу населеного пункту Соловйове окупанти спробували відкинути українських оборонців у зоні відповідальності 47-ї окремої механізованої бригади. Відповідне відео опублікували бійці на своїй телеграм-сторінці, а ще військові розповіли, що росіяни для атаки застосовували танки і величезну кількість піхоти на бронемашинах, але зазнали шалених втрат. Зокрема, на кадрах можна побачити, як башта повільного російського танка Т-90М «Прорив» після влучання снаряда втрачає керованість і обертається на 360 градусів. Загалом сили оборони на цій ділянці демілітаризували 3 танки, бойову машину піхоти і легкий броньований багатоцільовий тягач.